Вже цієї неділі світле свято Великдень відзначатимуть православні християни. За традицією, рано вранці віряни вирушатимуть до церкви і братимуть із собою кошик із продуктами. Ми вирішили запитати у херсонців, які великодні ласощі вони кладуть до кошика. Паска, яйця, пирожки, що там, колбаска, буженинка. Обично, ну, пасочку, яйця. Все, що є, то і ложим. Обов'язково. Яйця трьох видів. Крашеные, потом вот это в целлофанчиках, вот, и обязательно в шелухе крашу, это обязательно. Подчеревок варю, вот, и буженинку варю. Ну, пасочку, конечно, яички, маслицо, сало, колбаску, вот, ну, что еще? І вінцо, звісно, домашнє і лікагор. Отже, паска, яйця, домашня ковбаса, маковий пиріг і пляшка червоного вина – стандартний набір херсонської господині на Великдень. Наша знімальна група вирішила перевірити, скільки ж цього року коштуватиме великодній кошик. Почнемо з корзинки. Ціни на неї різняться в залежності від розміру та виробника. Різні. Смотря яка корзина і производитель. Є Україна, производитель, є производитель Польща. 100 гривень, 120 гривень, 130 гривень. Головна складова великоднього кошика – паска. Цього року у ціні надто не змінилося, говорять продавці. Кожен знайде на свій смак і гаманець. 100-грамовий – 9 гривень, 150 грам – 14, 250 – 20 гривень і полкілограмовий – 35. У нас сьогодні ще завоза не було, ну, великого. Це от перша пробна. От, ну, сьогодні мені штучок 10 взяли. Проте за більш прикрашену кілограмову паску доведеться викласти мінімум 115 гривень. Далі до великоднього кошика нам потрібно покласти яйця. Продавці діляться, незважаючи на те, що ціни порівняно з минулим роком виросли майже удвічі, яйця розлітаються, немов гарячі пиріжки. Такий праздник, що беруть іменно всі. Берут много. Есть яйцо фермерское, стоит 15 гривен десяток. Есть и белые, и желтые яйца, есть и домашние. Домашние стоят 20 гривен. Но есть еще и вот такие перепелины, что тоже модно красить на Пасху. 9 гривен десяток, всегда только домашние яйца перепелины. Зробимо перший підсумок. Корзинка, яйця та паска вже виливаються в середньому у 200 гривень. Рухаємось далі. Домашня ковбаса – задоволення не з дешевих. Продавці бідкаються, ціни на м'ясо зросли. Тому вартість цього товару вища, ніж минулого року. Ось це ми самі робимо. Сирокопчена, балыкова, говядина. 300 гривень кілограм. 300. Це домашня запечена в духовці. 200 гривень кілограм. Також херсонці полюбляють класти у великодній кошик традиційну здобу. Проте діляться продавці, інколи господині дивують їх нестандартними уподобаннями. Макові віночки вже покупаю. 14 гривень макові віночок. Навіть лавашики беруть. Ну, а як же, всі ж готуються к Пасхі, тому все покупають. Червоне вино коштуватиме мінімум від 60 гривень, залежно від виробника. Щоб надати кошику гарного святкового вигляду, потрібно накрити ще й рушничком. Звичайний коштуватиме від 20 гривень. То производство одеське, мабуть, прості по 20 гривень. А то, що ручна робота ось такі, то це Западної України. Вони різні є, вони 70 гривень, 60 гривень. А от ціна вишитого за усіма традиціями набагато дорожча – від 300 до 500 гривень. Цього року на додачу до рушника кошики прикрашають немов наречених – мереженими стрічками і квітами. Це задоволення коштуватиме від 50 гривень. Тож цього року великодній кошик херсонцям обійдеться у 400 гривень за стандартний набір продуктів і прикрас. А якщо не економити на кожній складовій і включити ще й додаткові продукти, як-от помідори, огірки та сир, вийде набагато дорожче – більше 600 гривень. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».